вівторок, 1 серпня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І спочатку ми будемо говорити на такі теми. Жахливий стан автотранспорту, який працює на приміському автовокзалі. Іржа, немає вогнегасників, немає втечок, відсутня страховка. Про результати перевірки дивіться у сюжеті. Скандал у лікарні моряків. Медперсонал категорично проти переходу у комунальну власність. Скільки коштує зібрати дитину до школи, підраховували наші кореспонденти. Новини спорту. МФК «Миколаїв-2» поступився суперникові з Дніпра. Рахунок 2-4. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. У Миколаєві перекрили пішохідний міст, що з'єднує Нижній Бам та парк «Перемога». Причина – розведення, аби пропустити буксир «Буревісник». Він прибув на суднобудівний завод імені 61-го комунара на ремонт. О 13-й годині буксир зайшов у акваторію заводу. Вперше «Буревісник» був спущений на воду ще у 1979 році, тому потребує час від часу планового докового ремонту. Головний інженер комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» Павло Лаврентів наголошує, під час розведення мосту важливо усе зробити правильно. Прослідкувати, щоб усі кріплення були на місці. Наша найголовніша задача – прослідити, щоб всі замки запирання були закриті. Тому що останню розводку вони робили і не закрили. І мост перекошений стояв. Ми буквально тиждень назад його тільки випривили. Понтонний міст в районі заводу імені 61-го комунара був спорожений ще у 1805 році. Як і всі технічні конструкції, що контактують з водою, повинен періодично капітально ремонтуватись. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаєві продовжують перевіряти маршрутні таксі. Цього разу інспектори Укртрансбезпеки разом з представниками обласної державної адміністрації проінспектували машини, які відправляються з приміського автовокзалу за внутрішньообласними напрямками. Зараз проводяться масові перевірки спільно з Укртрансбезпекою, Нацполіцією щодо дотримання умов договору з перевізниками, які здійснюють перевезення внутрішньообласні. Нами вже було перевірено декілька автостанцій. Картина, яку побачили службовці – старезний металобрухт на колесах, яким керують не дуже охайні водії. Саме такий рівень послуг люб'язно пропонують пасажирам в Миколаєві та області. Вже в першій маршрутці, яку перевірила робоча група, крім незадовільного технічного стану, виявили низку порушень у документації. Саме головне – розклад руху і паспорт маршрута да. Зробити. Ладно, давай, потім. Да. Ви можете надати пояснення, поставити свій підпис, можете відмовитись. Можете просто знакомитись. А що я туди буду писати, якщо воно є, то воно є. Та наступна машина в жодному разі не краще. Водій відчинив запасні двері руками, а зачинив тільки за допомогою інструментів. На питання, чи все в нього добре з маршрутною документацією, відповіді конкретно не надав. Ну, це не в мене ж не відповідає. Я водитель. У кого должна быть? Страховка? Или у фирмы? У водителя. У водителя. Аварийный выход у кого должен работать? У водителя? Он работает. Я вижу, как он работает. Как вы дальше поедете с этим кондиционером? И это еще не все порушения, которые выявили инспекторы. Технічний стан рухомого складу знаходиться в жахливому стані. Іржа, немає вогнегасників, немає аптечок, порушення розкладів руху, відсутність страховок, відсутність шляхових листів, незаповнення касово-облікової документації. За результатами перевірки співробітниками Укртрансбезпеки було складено 3 акти про порушення. Було зафіксовані незначительні нарушення транспортного законодавства, в частності статті 60 закону про автомобільний транспорт. Перевіряючі обіцяють, що незабаром будуть чітко окреслені вимоги до водіїв та їхніх роботодавців. Ми зараз розробляємо концепцію по покращенню транспортної сфери до 2020 року, де будуть 3 основні вимоги – це безпечність, комфортність та точність. На сьогоднішній день жодних з цих вимог ми на автостанції не побачили. Відтак, в разі виявлення систематичних порушень з боку перевізників, договори з ними будуть розриватися. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні відбулася зустріч представників трудового колективу лікарні портовиків із представниками обласної влади. Перші вимагали не виносити питання прийняття медичного закладу до комунальної власності області на сесію обласної ради. Докладніше далі розповість Валентина Гурова. Питання згоди Миколаївською обласною радою прийняти на баланс лікарню моряків тричі виносилось на попередній сесії, проте за нього не проголосували. На позачерговій сесії облради 2 серпня це стане чи не основним питанням. Колектив лікарні в свою чергу звернувся до представників влади з проханням не розглядати його на сесії, адже портовики категорично проти переходу в комунальну власність. Тому ми вам просто хочемо сказати, що больниця – весь колектив. Не перейдет добровольно туда, куда вы нас хотите перевести. То попадет по сокращению. Мы порт откажется нас финансировать, мы согласны. Да. Но мы пойдем по сокращению. Нас сократят, а мы уже потом будем устраиваться. А там, да, кто посчитает нужно. В свою чергу представники обласної влади пояснили, що мають заздалегідь вирішити питання готовності прийняття установи на баланс області, аби лікарня взагалі не припинила існувати. Ми винесемо вопрос, і якщо його проголосують депутати, рішення від нас буде, що ми готові прийняти. А далі буде передача МПУ. А МПУ не прийме рішення, не буде передачі. Отстаивайте свої права, це ваше право. Якщо воно прийме рішення, воно прийняло, к цьому рішенню дозріло без нас, то в такому випадку ми будемо готові прийняти вас нового бюджетного року. І далі опять ваше право. Ми гарантуємо о тому, що кожному з вас буде робота. Не захотіте ви роботи, ми заставляти нікого не будемо. Разом із тим, на території лікарні планують зробити і центр реабілітації для учасників антитерористичної операції. Проте портовики та медперсонал наголошують, вже сьогодні учасники бойових дій тут лікуються. Люди бояться худшого. Еще раз говорю, не в ущерб, ни в коем случае в ущерб воинам, участникам АТО. Больница готова их и сейчас принимать. А если отремонтируют, реставрируют здания, которые пустуют, их еще можно будет принимать еще больше. Голова обласної ради Вікторія Москаленко наголосила на тому, що в першу чергу мова йде про будівлі, які належать до установи, а це понад 2000 квадратних метрів. Вже 10 років не працюють, вони знаходяться в центрі обласного значення міста Миколаїв, на міській землі. Чому проблема? Передати в комунальну власність для того, щоб розпочинати ремонт і розпочинати їх нормальне утримання. До кінця 2017 року трудовий колектив в будь-якому разі буде фінансуватись в звичному режимі згідно плану. А питання готовності прийняття лікарні на баланс області таки розглядатимуть на позачерговій сесії. Це тільки намір про те, що в разі, якщо ТП АМПУ буде свою політику ставити без соціальних закладів і без утримання, можна сказати, профільних медичних закладів, тоді ми готові взяти це в комунальну власність. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаївській обласній раді відбулось засідання президії та узгодження порядку денного 15-ї позачергової сесії. Які питання та проекти розглянули – дивіться далі. На порядок денний винесли два питання. Перше – це хід виконання рішень обласної ради, пов'язаних з ситуацією, що склалась на автомобільних дорогах Миколаївської області. Саме на цьому акцентували увагу майже все засідання. Та саме це викликало шквал дискусії. Ситуація, що склалась на даний момент, доповідав Сергій Ткаченко, начальник служби автомобільних доріг. Він розповів про критичний стан мостів та доріг. На мережі автомобільних доріг області знаходиться 257 мостів та шляхопроводів, 29 з яких потребують першочергове виконання робіт з реконструкції та капітального ремонту вже зараз. Служба автодоріг неодноразово зверталась до «Укравтодору» щодо виділеного фінансування на зазначені цілі. Зазначив, що водії самі нехтують обмеження вантажопідйомності, через що дороги зазнають пошкоджень. В цьому році, в марті місяці, у нас була по пересадовці ситуація, коли затопили понтонний мост. Але боремося з цим. Станом на 31.07 за рахунок державного бюджету на експлуатаційне утримання штучних поруд виконано обсяг робіт на суму 814 тисяч гривень, в тому числі державні дороги 363 тисячі, на місцеві 450 тисяч гривень.
Друге питання – це надання згоди на безоплатну передачу майна з державної власності у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області. Це питання депутати одноголосно підтримали, а також розглянули проєкт щодо надання військовослужбовцям безоплатної допомоги, тобто центр реабілітації. У нас на території області знаходиться 4 гарнізони, 67 воїнських частин, 5 бригад в составі. Ми, наверное, самая милитаризированная область Украины. И есть, я просто не имею цифры по количеству воинов, потому что эта информация засекречена. Но еще раз говорю, очень много людей, которые проживают в области и которые требуют реабилитации. И мы обязаны это предоставить. Тож, вже завтра на 15-й позачерговій сесії обласної ради розглянуть ці питання та проекти. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. На Миколаївщині встановлено 5-й клас пожежної небезпеки. Тільки за минулу добу до служби порятунку 101 надійшло 20 повідомлень про пожежі в екосистемах. Чергове займання сталося сьогодні на відкритій території по вулиці Херсонське шосе 102А. Горіло сміття та сухостій. На місце події прибули два чергових відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Інгульського району. Під дією вітру вогонь швидко розповсюджувався, тому додатково було направлено відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Заводського району, чергову зміну оперативно-координаційного центру та начальницький склад Інгульського районного відділу Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. О 12:34 пожежу вдалося локалізувати, о 13:45 повністю ліквідували на площі 4,9 гектари. Всього до гасіння залучалось 5 одиниць спеціальної та допоміжної техніки та 15 чоловік. Причина займання поки що невідома. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Школа пенсійного права для пенсіонерів. Проект під такою назвою стартував у Миколаєві. Розроблений громадською організацією «Ти ж юрист», головним обласним територіальним управлінням юстиції, зокрема, другим миколаївським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні відбулась його презентація. Працювала над створенням соціального проекту 2 місяці. Його мета – ознайомлення людей похилого віку зі своїми правами, а також надання необхідних інструментів для захисту цих прав. Це буде відбуватися прямо на майданчиках, де знаходяться пенсіонери. Саме перший такий буде проходити 3 дні. Відкриваємо такий проект в Корабельному районі у парку біля Білої акації. Він буде проходити з 4 по 6 серпня і буде проходити ввечері з 18 години до 20 години. Волонтери, які працюватимуть з пенсіонерами, пройшли курс навчання. Також у рамках проєкту розробили спеціальний посібник. Спеціалісти запевняють, правові питання для пенсіонерів є нагальними. Це питання житлового характеру, це питання соціального забезпечення, це питання договірне, наприклад, оскарження договору купівлі-продажу, оскарження договору дарування, тобто сімейні питання, земельних дуже багато. Громадська організація «Ти ж юрист» – команда відносно молодих правників. Тож користь від проєкту отримують як пенсіонери, так і молоді спеціалісти, яким потрібно набувати досвід роботи. Когда мы создали общественную организацию, мы поняли, что у нас есть возможность для того, чтобы реализовать данный проект, и мы сразу начали собирать команду, искать партнеров для того, чтобы реализовать данный проект, и сразу начали готовить методические рекомендации для того, чтобы охватить все, так сказать, наболевшие вопросы для пенсионеров. Реалізація проєкту «Школа практичного права для пенсіонерів» триватиме протягом серпня. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до початку нового навчального року лишився місяць. У серпні для батьків турбот більше є. Адже список витрат на підготовку школяра чималий. Яка потрібна сума на збори учня, а особливо першокласника? Дивіться у сюжеті. Найприємніші збори для першокласника у магазині канцелярських товарів. Безліч дрібниць з героями мультиків та фільмів. Усе нове та яскраве. Виробників і асортименту вдосталь. Лише черга невелика. Масово розбиратимуть товар на полицях тут за тиждень-два. Абсолютно різні покупці. Є, які принципіально тільки українське беруть. Є, наоборот, стараються брати щось більш зарубіжне. Тобто, ну, на кожен товар є свій покупець, як говориться. В принципі, до 1500 – це з рюкзаком, в принципі, тобто це середня ціна.
Із зібраним рюкзаком та середньостатистичним мінімальним набором начиння до портфелю йдемо до каси. Зібрали уявну першокласницю на 1300 гривень. Поза списком лишилися ще безліч вимог та порад від школи. Але найбільші витрати чекатимуть на батьків під час вибору шкільної форми. Час люди присматриваються, але вже покупають, але буде ще ажіотаж в течение двох тижнів буде вже все. В общем, костюм стоит 1000 гривен. Это самая минимальная цена. Рубашечка стоит 250, 300. Ну, уже ребенка, чтобы собрать, надо, если так в среднем вам сказать, да, это будет 1002. Продавці зауважують, ажіотажу поки немає. Економія покупців цього року ще більше дається в знаки. Самый дорогой костюм – это 1500. Девочка самый дорогой – 1300. Є дорожче, але у нас більше ціни умірені. На базарі пропонують шкільний одяг українського, турецького та польського виробництва. Останній на третину дорожчий. Вже зараз обирає вбрання для своїх доньок пані Наталя. Орієнтувалися на суму 5 тисяч гривень. Ну, я бачу, що ми в цю суму не вкладемося, тому що дві дитини, одна першокласниця, інша вже в п'ятий клас іде. Тому, я думаю, десь 1007. Можливо, ми вкладемося. Це не враховуючи спортивних костюмів, що в неї цей залишився з минулого року, а ці нам подарували. І портфелі, звичайно, ще не купляли. Костюми шкільні приваблюють учнів старшого віку. А для першокласниць форма дорожча через різноманіття компонентів – плаття, сарафани, спідниці чи брюки. Ну, мами дівчаток присматриваються зараз к тому, щоб це було практично. Дівчатки присматривають. Їм подобаються там якісь прибамбаси, щось там інтересне. Юбки – это 300-350 гривен, блузки – 280-300-350. Ну, в среднем, в общем, собрать, допустим, ребенка – это где-то будет порядка 2000. Гарне та практичне взуття для школяра теж не дешеве. Повсякденне чи спортивне – ціна майже не відрізняється. Якісне шкіряне коштує 800 і вище. Щонайменше за пару треба віддати 300 чи 500 гривень. Є і по 550 кожана обувь, більш такі мокасини. Ну, теж поки не беруть. Замінитель вот такий, вот, по 300 гривень. Теж такі, вот, ну, в тому році у нас брали хорошо, але в цьому поки ще ні. По старші мальчики, то ціни теж різняться. От 300 гривень до 600. До нового одягу треба додати сезонні дрібниці, як то шкарпетки, панчохи тощо. І гаманець схудне ще на кілька сотень. За експрес-підрахунками часткова підготовка до школи коштуватиме від 5, повна – від 10 тисяч гривень. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Кінбурні в Національному парку Білобережжя Святослава з'явиться кемп для відпочинку бійців, котрі несли службу в зоні АТО. Про це йшлося сьогодні під час спільного брифінгу представників обласної державної адміністрації та керівництва парку. Конфлікт навколо того, хто організовуватиме відпочинок для атовців на Кінбурнській косі, виник наприкінці квітня цього року. Тоді ж невідомі зруйнували кемп, який кілька років існував на території Національного парку. Зараз, за словами заступника голови облдержадміністрації Віталія Кіндратєва, конфлікт вичерпано, а з керівництвом парку дійшли згоди щодо будівництва нової зони відпочинку для бійців. Сьогодні ми хотіли зібрати і проінформувати, що знайдені всі компромісні рішення і є розуміння того, що треба цей сезон закінчити, дати можливість людям оздоровитися і на Кінбурн-кемпі, так званому, і на кемпі, який сьогодні ми розпочали разом спільно з Національним парком та громадським об'єднанням «Азов» будувати. Мінімальні зручності для відпочинку в парку вже є, але до кінця цього року бійці зможуть провести дозвілля на території старого кемпу. Новий, скоріш за все, прийматиме відпочивальників в наступному туристичному сезоні. Место уже ребята знают, они там были, им всем понравилось, и всем интересно там это видеть. И в дальнейшем посмотрим, то есть, что родится из нового кемпа. Возможно, это может даже быть параллельный два лагеря, то есть, там, где еще больше может воинов АТО отдыхать. На Кінбурнській косі гостро стоїть проблема вивезення сміття. Полігону твердих побутових відходів на півострові немає, а вивозити непотрібний материк дуже дорого. В цьому напрямі питання вирішується тими організаціями, на балансі яких знаходиться земля. Є національний парк, є регіональний парк, є сільський совєт, є лісхоз. То вивоз мусора завжди забезпечувався
ну, скажем, каждый присматривал за своей территорией. Учитывая увеличившуюся рекреационную нагрузку в связи с тем, что Крым был оккупирован. У зв'язку з цим на косу приїздить, припливає і навіть прилітає неконтрольований потік туристів. Тож, відповідно, і сміття після відпочивальників залишається все більше. Вже з вересня на Кінбурні розпочнуть реалізацію проєкту із впорядкування територій. Але зараз назвати точну кількість відпочивальників, яких здатна прийняти коса, не зміг жоден із чиновників. Тож, невідомо, чи довго одна з перлин Чорного моря зберігатиме свою унікальну екосистему. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Вже третій матч поспіль другої ліги МФК «Миколаїв-2» проводив на домашній арені. Черговим суперником миколаївців стала команда «Дніпро». З яким рахунком закінчився цей матч та деталі, власне, матчу далі у сюжеті. Зараз відбувається матч другої ліги чемпіонату України з футболу між вольним клубом «Миколаїв-2» та «Дніпром». Чи зуміють миколаївці повторити успіх своїх старших колег з ФК «Миколаїв», побачимо з гри. Зустріч розпочалася жваво, небезпечно атакують гравці «Дніпра». Ільїн пробіг правим флангом і передресував м'яч в центр зони голкіпера, де в боротьбі з опонентом пробив Назаренко, але вище воріт. Далі гра продовжилась спокійно. Команди придивлялись та вивчали тактику одне одного. Удари в площину воріт були рідкістю і дуже слабкими задля досягнення результату. Команди обмінювались більш-менш швидкими атаками, і одна з них стала успішною для футбольного клубу «Миколаїв-2» вже на 9-й хвилині. А вже на 34-й дніпровець Олександр Назаренко зрівняв рахунок. Гра на рівні Пінська область. Да, на рівні низькому рівні. На низькому рівні. Слаба фізична підготовка. Ну, жара, понятно. Ну, не зіграні ще команди. Пока игра равная проходит. По моментам много создано, реализация слабая. Все чудово, атмосфера чудова, болевальники приходится, главное. Миколаїв. В воротах номер 25 Вадим Дмитроченко. Полівігравці 31 Олександр Ізмалков. 77 Владислав Барський. Другий тайм розпочався агресивно та емоційно, як наслідок вилучення з поля. Обидві команди втратили по одному гравцю. І вже на 63-й та 64-й хвилинах матчу обмінялись голами. Однак нічийний рахунок господарям утримати не вдалось. Незважаючи на підтримку і домашню атмосферу рідних стін, футбольна команда «Миколаїв-2» поступилася з рахунком 2-4 на користь гостей. Дуже позитивно, хороші, сильні емоції. Тяжело було. Ну, блін, все добре. Добре, що виграли. Особливо після удалення було тяжело. Ігроки постарше, там, поопитні. Я думаю, мотивація і характер. Самоотдача. Мені здається, це найважливіший фактор буде в сьогоднішній побіді. Тренер нас добре мотивує. Мотивував, так. Стараємося в кожній грі виграти. Болельщики приїхали. Дякую большое за підтримку болельщикам. Це грати, звісно, просто нереально. Самі ж тренери гру своїх підопічних оцінюють по-різному. Ми кожен раз стараємося обирати помилки, які в кожному матчі ми завершаємо і працюємо над цим. Тому в сьогоднішній грі ми підійшли повністю бойової готовності. Основной фактор, что команда «Днепр» сильнее в данной игре, в данный день, в данной ситуации. Наступну гру футбольна команда «Миколаїв-2» проведе 5 серпня на виїзді проти ФК «Нікополь» з Дніпропетровщини. Василь Філімон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Сьогодні у нас 1 серпня, перший день 3-го літнього місяця. Я бажаю вам тільки перемог та гарного настрою. До побачення.